Вегівський. І зараз саме свята літургія з нагоди Різдва Христового розпочалася о 9-й годині ранку. Її проводить митрополит Православної Церкви України Епіфаній в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Біля лаври зібралося багато людей, і на місці перебуває зараз наша колега Маргарита Вородовська. Тож розпитаємо її, з яким настроєм люди йдуть до храму. Маргарито, вітаю! Подія історична, ти маєш змогу бути частиною цього. Тож тобі слово. Христос народився, перш за все, і так, подія справді історична. Українці тисячоліття мріяли про те, щоб у Києво-Печерській лаврі було богослужіння предстоятеля автокефальної української церкви. І нині це відбувається ще з часів Київської Русі. Ми про це мріяли і ми цього чекали. Насправді дуже багато людей. Таке враження, ніби що і стільки, скільки правоохоронців, як повідомлялося раніше, це до 3000 правоохоронців. Іде ретельна перевірка. Ще о 8 ранку на вході до території зібралося дуже багато людей. Вони всі чекали, поки їх нарешті почнуть пускати. Спершу біля воріт перевіряють документи. Далі є такий організований намет зі сканерами, де потрібно показати сумку, все, що в тебе є, і тільки після цього можна потрапити на територію. Але попри це у людей був надзвичайно піднесений настрій, і вони всі дуже поспішали. Але, кажу ж, о 8 ранку там вже стояла черга. Давайте послухаємо, з яким настроєм люди сьогодні прийшли на службу, що вони нам розповіли, і як для них відчувається те, що вони нарешті можуть прийти у лавру на богослужіння від предстоятеля Православної Церкви України. Це видатна подія. Перше за 300, скільки ми там рахували? 338 років, що буде українська служба в цьому святому місці, тому і очікуємо. Кінець духовної окупації, наше духовне звільнення. Це нова радість, яка стала, ось вона відчувається. Так що, щасливі. Як цікаво, ви сказали, кінець духовної окупації, можете пояснити? Ну, ці 338 років, давайте подумаємо про те, що 8 з них – це якраз остання. Я підкреслюю, остання російсько-українська війна, а 30 – це наша незалежність, і 4 – це вже отримання Томасу автокефалії. І тим не менш 338. Духовна окупація, з духовної окупації починається фізична окупація, починається ментальна окупація і інформаційна окупація. І, власне, зараз перемога на інформаційному, ментальному, а головне – духовному фронті для нас найважливіша. І справді звільнення від духовної окупації відбувається нині. Дуже багато людей на вході до самого собору чекають, поки нарешті зможуть просунутися вглиб, але так само дуже багато людей стоїть на дворі і дивиться службу на великому екрані, слухає її з колонок. І навіть попри мінус 9 зараз на дворі люди перебувають в гарному настрої і з задоволенням слухають службу. Давайте послухаємо, якими думками вони з нами діляться. Прийшли трошечки. Думали, що там затісно і все ж таки. Ну, тут все одно гарна атмосфера навіть тут, тому обрали бути тут. А як ваш настрій загалом, що нарешті можна прийти в лавру на... Так, насправді. Ми тут недалеко живемо і періодично заходжуємо, але більше як заповідник, а не як релігійну споруду. Тому що, ну, були свої особливості, зокрема, і мова, і все таке. А зараз, ну, ми сподіваємось, що це не разова акція, тому що я чула, що це один раз і все. Сподіваємось, що і надалі, в принципі, українська церква, як і мала завжди бути, буде в лаврі. Сподіваємося на це, що це не одноразова оренда, а що і надалі ми зможемо бачити у лаврі українську церкву. Зараз же ситуація поки спокійна. Сподіваємося, вона буде залишатися такою і надалі, адже можливі були провокації, про які, зокрема, говорили у медіа, і тому, власне, тут так багато правоохоронців. Ми будемо далі стежити за ситуацією і повідомляти наших глядачів про те, що відбувається зараз на території Києво-Печерської лаври. Колеги, вам слово.
Маргарита, дуже дякуємо. Так видно по людях, що такий піднесений них настрій. Правильно сказала одна жінка, що це кінець духовної окупації. Ти вже трішки розповіла про те, що досить велика кількість правоохоронців долучена до цього заходу. Я хочу запитати, чи немає якихось провокацій, адже ми пам'ятаємо, що коли Томос Україна отримувала, то тоді до Михайлівського Золотоверхового прийшло багато активістів, вони стояли з плакатами, були проти. Чи немає зараз таких людей біля Києво-Печерської лаври? На щастя, немає. Насправді, люди постійно курсують, прихожани, хтось заходить на територію, хтось виходить. Маю на увазі, хтось уже постояв свою частину служби, хтось тільки прийшов. Постійно відбувається такий потік людей, але тим не менш спокійно. Є відчуття безпеки особисто в мене, і поки що жодних ситуацій не виникало, і надіюся, сподіваюся, що і не виникатиме. Так, спасибі тобі, Маргарито, за те, що показала нам те, що відбувається, як відбувається історична подія, і ми змогли побачити і почути це все на власні очі, як то кажуть. І ще раз дякую за те, що ти разом з телеканалом Апостроф ТВ стала частинкою цієї дуже важливої історії, яка стосується не кількох років, а кількох століть, на секундочку. Ну і я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була з Києво-Печерської лаври наша колега Маргарита Вородовська, яка показала, як проходить нині богослужіння, яке ми маємо змогу бачити і чути вперше за кілька сотень років саме від нашої власної української церкви, Православної церкви України. Адже, нагадаю, три сотні років дійсно Києво-Печерська лавра, вона була, ну не те, щоб захоплена, але все одно вона, скажімо так, обслуговувала, на жаль, інтереси саме УПЦ МП. Побачили ми, дійсно, наша колега продовжує працювати біля Києво-Печерської лаври. Такі піднесеним настроєм прийшли українці. Немає якихось провокаторів, немає людей, які прийшли з різними плакатами. Водночас Маргарита говорить, що досить спокійна і радісна атмосфера, як у коментарі сказала одна